19 січня відбулася чергова зустріч міського голови Нетішина Олександра Супронюка з місцевими журналістами. Мер повідомив, з якими показниками місто розпочинає нинішній рік, що заплановано виконати, які є проблемні питання і які алгоритми вирішення тих чи інших проблем. Бюджет міста практично на рівні попереднього року, незважаючи на те, що все росте тут, але проблема заключається в чому? Зростає ніби прогнозовані показники по податках, ніби за рахунок підняття того самого мінімальної заробітної плати. Крім того, по атомній станції ніби має бути додатково 20 мільйонів гривень надходження в бюджет. Але, на жаль, в черговий раз змінюються правила гри саме Верховною Радою Кабінету Міністрів. І замість 34 мільйонів у нас забирають 54 мільйони з бюджету міста, так як ми найбільше заробляємо, нібито надходження в бюджет у нас найбільше в області. Ну і одне з найбільших в країні. Тому у нас вилучають 54 мільйони гривень. Чому це відбувається? Не через те, що у нас зростають надходження, а через те, що змінили коефіцієнти, по яких розрахунки ведуться. Невтішним є також той факт, що передбачений 1% коштів від експлуатації АЕС, який регулярно сплачують Хмельницька атомна станція і НАЕК «Енергоатом», доходить до мешканців зони спостереження не у повному обсязі. Замість того, щоб йти в спеціалізований фонд, і з нього всі гроші надходити в бюджет 30-кілометрових громад 30-кілометрової зони, ці кошти йдуть в бюджет загальний, і потім Міністерство фінансів і Кабінет міністрів в ручному режимі, як собі заманеться, ділять ці гроші. Таким чином, замість того, щоб отримати порядка 10 мільйонів, ми отримуємо біля 3 мільйонів. Бюджет нинішнього року для Нетішина становить близько 440 мільйонів гривень. Значний відсоток коштів призначений для захищених статей, тобто заробітної плати працівників освіти, медицини, культури, інших комунальних закладів. На розвиток міста залишається 29 мільйонів. Згідно пропозиції міських розпорядників коштів, потреба у фінансуванні тих чи інших проєктів у закладах становить 675 мільйонів гривень. Отже, сподівання на інші джерела фінансування. Забезпечити повністю всі ті видатки, які хотілося б забезпечити, це неможливо. Це треба 20 років такими темпами, щоб ми закрили ці всі позиції. Є резерв. Який резерв? Є обласний бюджет і державний бюджет. Сподіваюсь на те, що депутати обласної ради і депутати Верховної ради будуть повноцінно працювати і зможуть також зробити свій вклад в те, щоб забезпечити виконання тих завдань, які і тих проблем, які в нас в місті є. Міський голова також доповів присутнім про те, що у міста є боржники, які винні бюджету значні суми коштів. Тільки одне управління будівництва зараз справи в судах. Ми вже відсудили біля 2 мільйонів гривень. Заборгованість управління будівництва в районі 6 мільйонів гривень. Це тільки те, що вже пораховано. Не рахуючи нових, скажімо, заборгованостей. Тільки через суди, інакше вони не визнають. Ще є багато власників будівель, які не хочуть оформляти земельну ділянку і, відповідно, не платять податки. Олександр Супронюк наголосив, що бюджет передбачає збалансовану підтримку усіх галузей. З цього приводу він закликав міських депутатів приймати помірковані рішення і не лобіювати ту чи іншу галузь. Ми не можемо, наприклад, брати тільки медицину, наприклад, а освіту не брати, або навпаки, чи соціальний захист. Ми мусимо забезпечувати в пропорції всі напрямки для того, щоб та життєдіяльність міста була безперебійною і, скажімо, збалансованою. Міський голова також доніс інформацію про те, що з Держгеокадастру на місцеву владу передані земельні ділянки, які згідно нових законодавчих положень не можуть бути реалізовані будь-яким чином без рішення сесії міської ради. Будемо ставити питання на сесію міської ради
змінити цільове призначення цих земельних ділянок, зарезервувати їх за міською радою, і якщо їх і реалізовувати, ці земельні ділянки, то тільки через аукціон, що дасть можливість прозоро це робити, і, з, скажімо так, з тим, щоб тут саме не змінювалося своє призначення. Якщо для сільськогосподарського призначення буде там вироблятися сільськогосподарська продукція, це можна розглядати. Міський голова також поділився з журналістами планами у галузі освіти. Після завершення реконструкції будинку дитячої творчості, приміщення першого садочка, де тимчасово розташований БДТ, швидше за все буде передане початковій ланці для того, щоб розвантажити дві загальноосвітні школи, у яких діти навчаються у дві зміни. Якщо брати цю реформу, то в першу чергу треба зробити так, щоб не поламати те, що в нас є, добре. І в той же час зробити так, щоб наші діти отримали якісну освіту. Тому слідуючий етап після завершення будинку дитячої творчості – це робота із першим садочком. Спорудження 10-го садочка по вулиці Варшавській було включене у програму будівництва 2020 року. З різних причин воно не відбулося. Тому сподіваємося, що в 2021 році робота по будівництву цього садочка відновиться, ну, почнеться. Це великі гроші, порядка 72 мільйонів гривень. Зараз поки що у нас на даному етапі проблем із місцями в садочках немає. Навпаки, є, скажімо, кілька груп зараз ми не добрали. Але якщо буде будівництво 3-4 блоку, то відповідно ясно, що садочок буде там. Міський голова також відповів на усі уточнюючі питання журналістів і висловив сподівання на подальшу ефективну співпрацю.